Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика. Перший клас» Кварцова. Завдання під номером 5. Тема «Досліджуємо склад числа 10». Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. За кожною схемою склади рівності на додавання і віднімання. Давай відкриємо підручник, якщо ще ти не відкрив, і подивимось на наші рівності, на наші схеми, за якими ми будемо складати рівності. Дивимось. Перша схема, приклад, вираз на додавання. І так, дивись, було 5 червоних відрізочків і додали ще 5 зелених відрізочків. Скільки стало усього? 10 відрізочків. Тобто 5 додати 5 дорівнює 10. Далі на віднімання. Було 10 відрізочків. Підняли 5 зелених, та? Відокремили, забрали їх. Скільки залишилось відрізочків? Також 5. 10 відняти 5 дорівнює 5. Далі, наприклад, було знову 10 відрізочків. І 5 червоних забирають. Скільки залишається? Також 5. Тобто знову 10 відняти 5 буде дорівнювати 5. Я другий раз цей вираз писати не буду. Добре, він такий же самий. Переходимо до наступної схеми. Так, на додавання. Було 6 червоних відрізочків. І додали 4 зелених. Скільки усього стало відрізочків? 10. 6 додати 4 дорівнює 10. Тепер на віднімання. Було 10 відрізочків. Відняли. Ну, давай, наприклад, спочатку тепер червоні віднімемо, так? 6 червоних. Скільки залишилось відрізочків? 4. 10 відняти 6 дорівнює 4. Ну, а тепер навпаки. Було 10 відрізочків. 4 зелених забрали. Тобто відняли. Скільки залишилося відрізочків? 6. 10 відняти 4 дорівнює 6. І подивимось на останню схему. Так, на додавання 7 червоних і 3 зелених відрізочка. Всього 10. 7 додати 3 дорівнює 10. На віднімання було 10 відрізочків. Відняли, ну давай червоні спочатку віднімемо. Так, 10 відняли 7 червоних, залишилось 3 зелених. 10 відняти 7 дорівнює 3. Було 10 відрізочків, відняли 3 зелених, залишилось 7 червоних. 10 відняти 3 дорівнює 7. Ось і все, на цьому завдання ми вирішили. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк і обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.